Welcome back to Warthog Defense. I'm Seat. Russia has once again lost 3 fighters in a single day, and the circumstances remain unclear. There is speculation whether Russian fighters fell victim to US Patriot air defense systems, but confirmation is awaited. Meanwhile, daily attacks on Russian strategic infrastructure persist. Ukraine reports that 2 Russian Su-34 and 1 Su-35 fighter were downed, and some of them were in air-to-air combat. This morning, the Ukrainian Defense Forces shot down 3 enemy aircraft at once, 2 Su-34 fighter bombers and 1 Su-35 fighter, Ukrainian Air Forces. 3 aircraft were worth about $150 million. Another Patriot trap? Looks like the Ukrainians brought a Patriot battery much closer to the front lines than normally in order to surprise the Russians. Let me remind you that the Su-35S is a single-seater aircraft. The Su-34 is a 2-seater. According to radio interception, 1 pilot was found, the others were wanted. Izhevsk, Russia, last night. Massive fire at the plant, producing detergents and disinfectants. According to alternative information, the plant produces Russian UAVs. More footage from the coke plant in Avdiivka, filmed by warriors from the 3rd Assault Brigade. По відкритій місцевості, щоб доходити. То пацани тігри, вони воно їбашать, і там, блядь, що крисно. Пані, ви поняли задачу? Запакувати максимально, блядь, ефективно. Скільки на позиції? Ну, блін, ну спортили мені, ну. Давай, держи. Туди! Давай. Вони ввійшли в положення, вони знають, що у нас тут більшість впевнена. Вони це роблять зараз там, кидають всі сили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб там відбити якісь рубежі. Поступили нові бійці, з ними працювали і вони реально круто працюють. Вони на позиції змогли робити тампонади і при тому успішно. Пока котики, зараз давайте, щоб повернулися з тиграми. Тигрики! Без втрат. Residents of Moscow were asked what they think about Navalny's death. It seems they were not really surprised. Я считаю, что с противниками нашей страны надо расправляться. Чем быстрее, тем лучше. А слава нашему миру, свободе и нашему президенту. Я не знаю. Все равно мы всей правды не знаем, как там и что случилось. Вот. Поэтому, реакция, конечно, отрицательная. Вообще, да, ожидаемо, наверное. Ну, потому что по новостям вообще передавали, что там его в каких-то таких неблагоприятных для жизни условиях содержат. Ну, я не знаю, это, в общем, если бы он не был настолько популярен, что называется, и то, в общем, я скажу, что популярность такая одиозная. Ну, умер, ну, что делать. Но я не думаю, что к этому кто-то приложил какую-то руку. Абсолютно. Ukrainian self-propelled howitzer Bohdana. Report from the front lines. Кидай, просто кидай. А що, так можна? Давай. Все можна. Все. Давай. Хлопці поповнюють БК на Богдану, десь 20 снарядів, це повний боєкомплект і доволі вони дуже важкі, десь 47 кілограмів. Бачите, що один боєць бере 1 снаряд. Доволі міцні хлопці. Чуєш, Юра, давай кабани.
Ви його так несете, бо наче він важить 20 кілограмів, а не 50. Досвід, да? Тренування. Хлопці, а можна спробувати один теж підняти, зарядити? А чого ти зразу не казав? Так ще є. Там же ще... Так один же ж каже, да. Ні, хай 10. Так. Можеш поїхати ще зарядити став. Спробую. Так, супер. Так, я спробую. 47 кілограмів, так? Так м'ясо. Так, за цією частиною туди, так? А якщо впаде? А, плюс. Тікайте, хлопці! Опа. Присідаємо. Так. Падаєш? Ну, наче непогано. Тон 10 у ще. Тренуєтесь, йогу робите, зарядку чи що? Просто носимо кабани і все. Ти вже притренований, вже ми разом спочатку там вже все якось натреніровано. Як брати його правильно, як тобі вже краще, тебе вже на автоматиці. Тобто закинув, поніс. Ну, це перший раз, коли ти береш його, ти не знаєш, як його взяти, як тобі удобніше. А тут вже все. На автоматі взяв, закинув. Але ж все одно, ну вони важкі, травми часто бувають у екіпажу, у хлопців. Часто буває, розтягують плечі, руки тягнуть, спини теж інколи підводять. Ну, таке. Ну, буває, що якщо за сутки там 100 штук лупиш, то там спина така дубова. Вже ти приходиш, вже такий, аж прям чувствуєш, що тіло вже таке аж напряжене. Друга Бохдана, яка вже в новому, Бохдана 2, можна сказати, так як її прозвали в народі, я не знаю, чи офіційно. А це який кузов? Кабіна? Кабіна з, ну, шасі точно змазав, а кабіна з новатора наших, я так розумію. Ну, не схожі, може там щось інше, але воно схоже на новатор. А шасі, да, це броньоване. Вона йде капсулу, броньована. Як взагалі гармата? Розкажіть свої враження від неї. Враження? Головне, що вона виконує свою роботу. І виконує вдало. В основному заряджання, да, пишуть, що ну, було б непогано. Тут ж немає? Ні, тут немає. Тут все по старінки. Ну тут зато ти виїхав при будь-яких умовах, навіть якщо супутники не ловлять, ми все по старінки робимо, наводимося і працюємо. Ну, я знаю, що західна там техніка чув. Не знаю, а чув, що інколи і підводить іменно навігація і ще щось. У нас нічого не підводить. У нас є компас, бусоль, все. Мануальне керування, да? так? Да, все, що нам треба, і ми працюємо. Thank you for watching. Stay with Warthog Defense. Comment, like, subscribe, become our member and stay strong. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Every day. We had a guy last week, it's 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.